На сході Донбасу протягом поточної доби бойовики тричі порушили режим припинення вогню. Прицільні обстріли лунали по позиціях української армії неподалік Новотошківського, Оріхового та Водяного. Противник відкривав вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед наших бійців немає. А от минулої доби два українських військовослужбовці загинули та ще двоє були поранені. Серед арсеналу зброї, яку застосовують окупанти, гранатомети різних типів, кулемети, стрілецька зброя та заборонена мінськими домовленостями важке озброєння, а саме міномети та артилерія. Неодноразово відмічено також діяльність диверсійно-розвідувальних груп противника та вогонь снайперських пар. Противник привів дію радіокерований фугас, внаслідок чого Юрій Олійник та Роман Целіхов загинули на місці. Ще двоє бійців групи отримали поранення.